На Харківщині розпочалося будівництво другої черги навчально-тренувальної бази «Металіст». У рамках підготовки до Євро-2012 на об'єкті планують додатково розширити місця для проживання. Загалом буде збудовано 33 додаткових номери – 3 котеджу класу «Люкс», 6 номерів класу «Напівлюкс» і 24 стандартних номери. Нині заливають фундамент будівель. Завершення робіт заплановане на кінець року. Загальний обсяг інвестицій у проект будівництва тренувальної бази становитиме 19 мільйонів доларів. Зокрема, на частку другої черги припадає 6 мільйонів. У шахтарській столиці знайшли застосування териконам. До Євро-2012 з відвалів порожніх порід створять місця для проведення культурно-розважальних заходів. Для цього місцева влада хоче скористатися досвідом Німеччини. Управління освіти Донецька розгляне всі пропозиції підприємців регіону, а в ролі рецензента виступить німецька сторона, зокрема, Генеральне консульство. На українсько-польському кордоні на пункті пропуску «Краковець» під час чемпіонату Європи з футболу 2012 року працюватимуть 4 спеціальні смуги. Про це повідомляє Західне регіональне управління Державної прикордонної служби України. Окрему смугу руху визначили для здійснення прикордонного контролю учасників членів команд та членів організованих груп уболівальників. Також буде дипломатична смуга руху, в'їзд-виїзд та окрема смуга руху для оформлення автобусів.